Осінь реформ в українському парламенті розпочалася дуже вдало і продовжується. І вона вимагає від нас зібраності та високої продуктивності у розгляді основних реформаторських законопроєктів. Наша фракція вважає неприпустимим навмисне затягнення розгляду важливих законопроєктів, як це роблять члени так званої об'єднаної опозиції, об'єднаної з опозиційним блоком. Копітка робота над законом повинна тривати в профільних комітетах. Цього тижня ми повинні затвердити і пенсійну реформу, щоб положення цього закону набрали чинності з 1 жовтня цього року. І вже повинно відбуватися підвищення пенсії. Впевнений, у цьому залі немає жодного депутата, який би зазналися людям, що не хочуть збільшення пенсій вже з наступного місяця. Тому не варто випробувати очікування людей і затягувати розгляд цього законопроекту. Народний фронт загалом поділяє принципи, задекларовані в проєкті пенсійної реформи. Але ми наполягаємо на незмінних стратегічних вимогах до пенсійної реформи, які були закладені ще урядом Яценюка. Справедливість пенсійної системи, поступове обмеження тягаря для державного бюджету, обмеження максимального розміру ВІП-пенсій, постійний розмір накопичувальної, зокрема недержавної складової пенсійної системи.